оксамитовий вечір зручно вмостився на розлогих гілках старої яблуні в саду. Осінь присіла неподалік на ганку дерев'яного будинку, куди з розчиненого навстіж вікна лється тепле світло. Смачний аромат щойно спеченого яблучного пирога з корицею, доноситься брязкання посуду, тихий родинний гомін. Сім'я збирається вечеряти, але за стіл не сідали, здається, що ще когось чекають. Золотокоса гостя не стала стримувати того, що так, мабуть, несподівано й прекрасно збентежило її душу. Заграла свою зворушливу мелодію. Здається, то була якась незвичайна магічна соната. Вечір від того ніби розчулився, примружив очі, розгладив сиві вуса, як поважний старезний дідуган, і поринув чи то у спогади, чи то у мрії. Навіть пустотливий вітер вгамувався і тихенько зазирнув просто у розчинене вікно, щоб побажати доброї ночі своєму найкращому приятелю, рудому коту-халамиднику, і додати вже пошепки. «Егей, друже, завтра чекатиму на тебе, погарсаємо ще на перегонки». Оте доброї ночі, наче магічним чином подіяло на вечір, що встиг уже й задрімати у солодких мріях. Він прокинувся, схаменувся, похапцем розгорнув свій величезний мішок і висипав з нього просто в небо 1000 золотих зірок. І втома виснажливого дня, і проблеми, які іноді ми самі собі так старанно вишукуємо, і легкий сум за чимось нездійсненним, і мряка, що вже за 2 дні нам її обіцяють синоптики, відступили, підібгавши хвоста, а далі і зовсім зникли. Бо це таке щастя, що саме в твоєму саду на гілках яблуні колихається оксамитовий вечір, на ганку осінь виграє свої незвичайні магічні сонати, а в домі на тебе завжди чекають ті, хто тебе любить, а над його дахом сяє 1000 золотих зірок.